Вітаю усіх підписників та гостей каналу. У цьому відео я зібрала колекцію різноманітних видів опор і способів підв'язки квітів та кущів. Я вирішила цього року зробити по одному екземпляру, а в наступному вже виберу найкраще для мого квітника опори і, можливо, зроблю всі в одному стилі. Які є варіанти і як їх реалізувати, я продемонструю далі. Результат покажу на моїх півоніях. А після закінчення їх цвітіння опори дістануться хризантемам, гортензії та іншим кущовим квітам. Почнемо з простішого. Найбільш доступний метод – це підв'язка. Шнур чи мотузка знайдеться у кожного. Краще брати темних кольорів – зелену, чорну, щоб вона не була помітна. Але для наочності я взяла білу. Кінчик прив'язуємо до одного з крайніх стебел над листком, щоб не сповз. Обводимо навколо куща, сильно не стягуємо. На інших сторонах обираємо ще по одному пагону та шнур обкручуємо навколо них. Так ми зафіксуємо нашу обмотку. Вертаємось на початок кола і робимо вузлик. Зайвий кінець можна протягнути через центр і закріпити з іншого боку. Цей спосіб підходить для квітів з міцним стеблом, як півонії, але лише коли стебла рівномірно хиляться в усі сторони. Тоді підв'язані пагони будуть тягнутись кожен в свій бік і урівноважать кущ. Але в деяких випадках це не працює. З північної сторони від цих півоній стіна будинку, і вони до обіду в затінку. Тому і хиляться всі в сторону півдня, до сонечка, особливо після дощу, коли вони мокрі та важкі. Тут, якщо і підв'язувати, то лише до встромлених в землю палок. Так я і робила торік. Але хочеться чогось більш міцного та довговічного. Найпростіший варіант, коли в господарстві завалявся старий і непотрібний металевий кошик. Якщо у нього ще є дно, його можна відрізати болгаркою. Виходить непогана ваза. Ще про один простий і цікавий спосіб я дізналася нещодавно. Знадобиться пластикова чи металева сітка. З неї потрібно вирізати смугу висотою 40 см і довжиною 1,5 м, залежно від діаметру куща. Сітку згортають у вигляді циліндра навколо стебел півонії. Краї скріплюють мотузкою, дротом чи хомутами. Виходить така ж ваза, як і з моїм металевим кошиком. Є й інший варіант використання сітки. Коли квіти весною тільки пробиваються із землі, на них кладуть шматок пластикової сітки з крупними вічками, трохи ширше, ніж кущ. Оскільки цей спосіб я не застосувала, то поясню сам принцип біля куща півонії та розрізати сітку не буду. З 4 кутів від рослини у вічка сітки встромлюють палки чи залізні прути висотою трохи нижче дорослої квітки. Для натягу півонії проростають через сітку і, по мірі росту пагонів, сітку треба піднімати на прутах до листочків. Кожна стеблина живе у своїй клітинці. Кущ завжди у вертикальному положенні і не розпадається по сторонам. В якості підпор можна використати лозу, металеві прути чи товстий дріт. Товщина така, щоб можна було його згорнути в дугу. Довжина – 1,5 м, залежно від висоти квітки, враховуючи, що обидві кінці треба встромити в землю, як мінімум на 15 см. Якщо дуги лише 2 на кущ, то ставимо їх з протилежних від рослини сторін. З інших боків дуги сполучаємо шнуром. Так буде підтримка з усіх 4 сторін. Дріт і мотузка під листям майже і непомітна. Так само можна виставити 3 дуги трикутником або 4 і більше дуг. Можна ставити їх в напуск по колу, тоді зв'язувати їх шнуром не треба. Наступну опору я зроблю з поліпропіленових труб та металевих скоб. Труби втикаємо в землю, трохи відступаючи від куща, щоб не попасти в коріння. Труби можна взяти також металеві чи металопластикові, головне прямі, висота 60-70 см, 40-50 над землею, решта в землю. Скоби я зігнула з тонкого металевого прута. Підійде і міцний дріт. Середня частина скоб у мене дорівнює 50 см. Стойок та скоб може бути 3 або 4. Опора відповідно робиться у вигляді трикутника чи квадрата. Скоби повністю сховалися під листям. Єдине, що кидається в очі – це білі труби. Якби вони були темнішого кольору, то стали б менш помітними. Для наступної опори знадобляться 3
поліпропіленові трубки довжиною по 40-50 см, залежно від висоти квітів, 6 трійників – це будуть ніжки, та 2 поліетиленові трубки довжиною по 1,5 метра. Для нешироких кущів вистачить і 1,20 м. Діаметр труби 2 см. Від поліпропіленової вона відрізняється тоншими стінками та гнучкістю. Її нескладно скрутити кільцем. А поліпропіленова труба має товсті стінки. Її так не зігнеш. Тому і згодиться вона лише для ніжок. Обидва кінці трубки треба одягти на трійники. Але так просто їх не насадиш. Хоча діаметри обох деталей відповідні, труба в отвір трійника не лізе. Майстри з'єднують їх з допомогою спеціального паяльника. Але якщо такого нема, то можна використати конфорку на плиті, запальничку або свічку. Заглибити трубку в отвір потрібно приблизно на сантиметр. Намічаємо це місце на трубі крапочкою. Тепер прогріваємо середнє відгалуження трійника над вогнем. Треба його злегка розплавити, щоб пластик став м'якшим. Середній отвір деталі має діаметр 1,5 см. Підходить для поліпропіленової труби, а два інших – по 2 см. Туди вставимо чорну поліетиленову трубку. Поверхня почала блистіти, значить плавиться. Тепер нагріваємо край труби. Пластик заблистів і навіть трохи деформувався. Треба швиденько сполучити його з трійником. Тепер лишаємо у спокої, доки не охолоне. Тоді з'єднання набуде міцності. Усі трійники мають дивитися в одну сторону, тому при насадженні трійника я старалася, щоб шви на них суміщалися зі смугою на трубі. Чорну поліетиленову трубку треба скрутити в кільце. Краї я зафіксую з допомогою дерев'яного кілочка, але його товщина недостатня, тому збільшую її намоткою малярного скотчу. Тепер одягаємо трійники з ніжками на трубу, цього разу без зайвих зусиль. Та з'єднуємо її кінці. Те саме робимо з протилежного краю. Ніжок може бути не 3, а 4, але із 3 опора достатньо стійка. Тому не бачу сенсу марно витрачати матеріали. Залишилося розташувати ніжки рівномірно по периметру кола. Єдиний мінус поліетиленових кілець – це те, що під впливом ультрафіолету за кілька сезонів матеріал стає крихким. Добре, що листя буде укривати поліетилен від сонця. Якщо нема трійників, то можна забити в кінці ніжок дерев'яні пробки та просто прикрутити їх до кілець саморізами. А замість пластикових труб можна взяти металопластикові. Вони згодяться і для ніжок, і для кілець, бо добре гнуться і тримають форму. Такі труби більш довговічні, але й дорожчі. І опора була би одного кольору. Окрім того, для ніжок можна використати металеві труби. У верхній кінець забиваємо пробку. А замість трійників застосуємо такі пластикові кліпси і саморізи. Прикручуємо кліпсу до пробки. Таких стійок потрібно 3 або 4. З пластикової труби робимо кільце, як і в минулому варіанті. Закріплюємо на ньому кліпси. Кільце можна саморізами приєднати прямо в пробку в ніжці, без участі кліпс. Але тоді опору не можна буде легко розібрати і компактно скласти в сараї зимою. А в нашому випадку ніжки легко знімаються і одягаються на обруч та займають мінімум місця при зберіганні. Для кільця я взяла 1,5 метра труби. Опора піде на досить об'ємний кущ. Висота стойок 60 см, 40 над землею і на 20 см я заглиблю в ґрунт. Опору обережно одягаємо на стягнутий мотузкою кущ. Тепер шнур можна зняти і розправити стебла та листя. Обруч повністю сховався під листям, а сині стойки менше кидаються в очі, ніж білі. Хоча краще було б їх в зелений колір пофарбувати. Якщо труб під рукою немає, то можна їх замінити арматурою. Тут саморіз із кліпсою я примотала до арматури дротом, а замість пластикового обруча використала старий обід. Принцип той самий, а матеріали вже інші. В якості ніжок для опори можна також застосувати металеві прути з вушками. Один їх кінець закручений в кілечко, а замість гнучкої пластикової труби старий дірявий шланг. У мене він чорний ребристий.
а можна взяти прозорий або зелений. Протягуємо шланг через кілечка та скріплюємо його в кінці кусочком труби чи шлангу трохи більшого діаметру. Довжину шлангу та прутів визначаємо так само, як і в попередньому варіанті, залежно від обхвату та висоти рослини. І не забуваємо, що треба встромити в землю сантиметрів на 20-30. Ця опора взагалі майже і непомітна. В селі відра довго не витримують, часто б'ються і заміняються. І якщо дужки від старих відер не викидати, то і їм можна знайти корисне застосування. Отож, я зібрала 2 дужки, 2 арматури довжиною 60 см, можна і довші, та 2 пластикові корки від пляшечок. Такими часто перекис водню або зеленку закупорюють. Вони тісненько повинні насадитись на один край арматури. Дужки нам потрібно скріпити одну навпроти другої, у вигляді кільця. Закручений кінчик першої дужки одягаємо на пробку з арматурою. Другу дужку теж кріпимо під першою в зустрічному напрямку. Так само чинимо на протилежній стороні. Щоб конструкція не розлетілася, треба ці з'єднання обмотати дротом. Опора доволі стійка. Коло вийшло в обхваті приблизно метр. Підійде для молодих та невеликих кущів квітів. Можна прикрутити дужки до арматури без корків, але є ризик, що таке кільце сповзе вниз. І останній спосіб у моїй добірці – опора з товстого алюмінієвого дроту, довжиною 1,60 м. Це для низенької рослини. Для високої можна і 2 метри взяти. З допомогою циліндричного предмету закручуємо один кінець дроту в кільце. Алюміній добре тримає форму та легко гнеться, але не ламається. Такими ж якостями володіє і металопластикова труба, тому можна використати і її. Далі затискаємо цей обруч, думаю, можна і ногою наступити, і загинаємо ніжку під кутом 90 градусів. Ось така опора вийшла. Таким же способом можна зробити опору з півкіл і 2 ніжками. Яку саме опору обрати, залежить від величини квітів, доступності матеріалів та особистих вподобань господарів. Чи допускається, що опору помітно, чи перевагу надасться більш непримітним варіантам. А якщо ви знаєте ще якісь способи підтримки кущових рослин, то дуже прошу поділитися в коментарях. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.